У них була внутрішня у Міндічі операція «Шлагбаум», а вийшло так, що вони поставили шлагбаум Україні на шляху до ЄС. І я хочу, щоб всі українці це дуже чітко розуміли, що наша головна перепона до ЄС, а 78% українців дуже бажають, щоб Україна стала членом ЄС. Так от, шлагбаумом на дорозі України в ЄС став Зеленський і його команда 5-6 ефективних шміндічей. От, це має бути очевидним для кожного громадянина України, щоб вони потім же ж пішли і проголосували знов за Зеленського. От, що там, типа, ні, ми не хочемо в Європу, будемо голосувати, Вова хороший шлагбаум, на путі в Європу. Коню понятно, що там зараз там вони багато чого розказують, що, ну, зокрема, слуга є такий Мар'ян Заболоцький, мені скидали вчора, ну подивись, що написав, які вони від маски ліплять, які зараз ліплять від маски позитивні блогери. Все крутиться навколо того, що нас не хочуть із-за того, що ми своїм сільським господарством прийдемо і їм там вмажемо, що будуть поляки там на рельси лягати, перекривати дороги, щоб нас не взяли, будуть французькі фермери, ну, типа там, типа отаке. Ну, мені здається, що це намагання зараз от, позитивних депутатів і позитивних блогерів просто відмазати Зеленського, сказати, що ну, Владимир Олександрович не винуват, він от старається. Ну, польські фермери, їх хтось накручує, може порох, може русське ПСО, там, типа, росіяни ходять, роздають бакси, там, типа, ну, хто ж, звісно ж, найбільше, ну, і порох же ж, він же ж не хоче, щоб Україна стала членом ЄС, коню понятно. От, і тому... Оце вони все роблять, накручують. А насправді ні, ніхто з європейських політиків не заїкається. Ну, скажімо так, є на маргінесі в Польщі, але я маю на увазі серйозну більшість в Європейському Союзі, ніхто не заїкається про те, що там давайте не візьмемо Україну, тому що їхнє сільське господарство, ля-ля та поля. Ну, вони, власне, можуть зробити... перед вступом, да, поставить умову. Ну, наприклад, проста умова, вона буде вибішувати власників паїв, ну, наприклад, там, типа, вилку пай, що там, типа, пай за пай зараз платиться якийсь мінімум, який, якщо ви орендуєте пай, можете брати, да? А тепер там буде в 2 чи в 3 рази більше. Але частка з цих паїв, з оцих грошей за паї розщепляється, то що зараз це все йде в місцеві бюджети, податок на землю, а він може розщеплятися, то його умовно множимо на 2, таким чином сільськогосподарська продукція в Україні трошки дорожче, розуміємо, да? Але таким чином ми, наприклад, це, що ми помножили на 2, оцю другу суму, закидаємо в пенсійний фонд. К примеру. І це, ну, це би було логічно з огляду на те, що у нас цього року там 268 мільярдів гривень, це дотація з державного бюджету в пенсійний фонд. Пенсійний фонд сам, при тому, що у нас зараз у воїнів зарплати, у всіх зарплати зросли, і ми не можемо покривати з нашими мізерними пенсіями, да, там, де мінімальна, зараз скільки, 3600, ми не можемо покривати навіть такі мінімальні пенсії за рахунок пенсійного фонду. І держава вливає, тобто найбільша дотація держави, ну, не мирна, да, соціальна дотація, це дотація, це більше, ніж тратиться там в 5 разів, ніж на освіту тратимо, ніж на медицину тратимо, це просто дотація в пенсійний фонд. От, і таким от нехитрим способом можна Мар'яну Заболоцькому сказати, що да, це була б не дуже популярна міра. Чому? Тому що десь там би возмущались би на селі, проти цього будуть латифундісти, понятне діло, фермери проти цього будуть, тому що там умовно він за пай зараз віддає в сільраду там скількись, а так буде скількись в сільраду і скільки ж там типа в бюджет. І наша трошки продукція виросте, уже європейцям буде вона більш конкурентно спроможною. Знову ж, Євросоюз може зустрічні кроки робити, вони можуть там дотувати своє сільське господарство, як вони власне і роблять. Вони дають по 1
євро на кожен кілограм свиного м'яса і говяжого в Польщі. Да, от виростив кабана на 300 кілограм, на 300 євро. Просто так. От, тому що дотація йде. Ну, хай Євросоюз і далі таким чином дотує своїх, щоб наші могли вийти на європейські ринки. От, це те, що стосується сільського господарства. І тобто це як атмаз не катить, тому що вони зараз будуть одігрувати, що от чого нас не беруть із-за із-за наших багатих чорноземів, де там палку відкни і все росте. Насправді це із-за того, що у нас і до того була проблема. Проблема запущена з Петра Олексійовича, це недореформа судової системи. Недореформа. Тоді при Порошенку не встигли її зробити. От прийшла у нас прекрасна реформа децентралізації, але не закінчили реформу медичну Уляни Супрун. І все, що зробилося, от воно в 19-му році як стало, далі не двигається. Тобто її треба доробити. Треба зробити ще там непопулярну реформу в системі освіти, зменшить кількість закладів вищої освіти. А це непопулярна реформа, тому що університети проти, вони готові пусті парти вчити. Уже студентів нема, а ми готові вчити пусті парти. Чому? Ну не може Зеленський скоротити, тому що це непопулярний крок, а він не йде на непопулярні кроки, він популіст. От, і тому, але саме основне, тобто це те, що затуляє, все разом узяти, всі інші наші недоліки разом узяті і перекриває з надлишком. Це корупція в вищих ешелонах влади. Це навіть не те, що там поліцейський взяв з когось гроші, не те, що навіть там ТЦКшники чи ВЛК взяли з когось хабар. Це не хабарницька корупція, а це відкатна корупція. От відкатна корупція – це біч української влади, і саме це не пускає нас в Європу. Міндічі, Шміндічі, Чернишови, Галущенки, Єрмаки, кого я ще забув? Ну всі ж птенці гнізда Володькіного, все ж з його гнізда птенчики, всі ж його коріша, всі його коріша корумпанти. І тому очевидно, що при Зеленському, от просто при Зеленському, нас не візьмуть в Європу. І не дай Бог, якщо б Зеленський виграв, то я б сказав, ну ще 5 років без Європи. Люди, хто не хоче, щоб ми йшли в Європу, от ви можете голосувати за Зеленського. Ви ж не хочете, щоб ми йшли в Європу. Ви ж хочете, може ви Путіна дождатися хочете? Чи що ви хочете? От Зеленський і Європа – це різні шляхи. Тобто вибираємо Зеленського, от ми... Виборець на Распуті, не Вітязь на Распуті, от там за Вову пойдеш, Європу потеряєш. Все, тут без варіантів. Да. Знаєш, навіть нема чого додати. Я тобі кажу, як є. Я просто так от сидів, слухав тебе, ну все правильно. Але дивись, при всьому цьому злі язики з Банковою кажуть, що концепція у Зеленського знову змінилася, і він більше не хоче виборів. Взагалі, не хоче. Да, я поясню. Це добра новина. А в чому причина? Причина в тому, що він побачив останні результати опитування Соцес і рейтингу. За їх опитуванням, після статті Залужного у другому турі Зеленський набирає максимум 1/3 голосів і проти 2/3 за Залужного. Тому Зеленський вирішив, що вибори категорично проводити неможливо, шансів на перемогу в нього 0. Більше того, вони замовили там математичне моделювання, яке показує, що він не виграє ні у кого, хто наступний йде. Він навіть Усику програє. Це взагалі треш. Виявляєш собі, Україна обирає між Усиком і Зеленським. Багато хто обере після цього еміграцію. Це точно. Так от, те, що вибори... Ні, мало того, це будуть найрозумніші люди. Це вийде все, що... ну, я не знаю. Я своїх дітей налаштовую, що ми в будь-якому випадку маємо залишитись в Україні. Але ж вони, коли виростуть, вони ж приймуть своє рішення. Я не впевнений, що в Україні Зеленського, де виборець змушений вибирати між Зеленським і Усиком, що треба залишатися талановитій молоді. Ну, ти як людина, яка є політологом розумієш, що Усик якраз відгризати буде рейтинг Зеленському, тому другий тур вийти може тільки один. Так от, вибори під час війни Україні не потрібні. Це аксіома, і я з цим погоджуюсь. Але щоб наблизити кінець війни, коли можна провести вибори,
Президенту треба вирішити проблеми мобілізації, як ми казали, ЦЗЧ, корупції, своєму тощо. І завдяки цьому стабілізувати фронт. А це дасть можливість вийти на якісь перемовини і після цього провести вже вибори, які змінять владу в Україні. Так скажи мені, будь ласка, чи потрібен тоді кінець війни Зеленському, якщо він тоді втратить владу? Уже давно розказую про це, про те, що Зеленському вигідно прикрутити фітіль війни просто і перевести війну у війну низької інтенсивності. Мало того, вони зараз будуть, от пам'ятаєте, Медінський після зустрічі тристоронньої, росіяни, американці, українці, ще Медінський десь вийшли в курілку там чи кудись там, окремо там і переговорили з Арахамією і цим, господі, Умєровим. І я думаю, що в таких курілках вони можуть розглядати таке питання. А давайте от що зробимо. А давайте дійсно перестанемо бити по тилам один одного. Чому? Тому що, вам боляче, коли палає, опять же, як Путіну пояснювати, що там Калейкіно прилетіло, там десь скоро в Сибір буде долітати. От, там Новоросійськ вічно горить. От, рано чи пізно в Усть-Луги там теж, ми вже раз попадали, ще попадемо там туди. От, і все це, на що воно потрібно? Білгород без світла. Давайте не бить по тилам друг друга. Давайте стишимо градус війни. От умовно, щоб було не 150 цих боїв за день, а 50, а краще 5. От 5 боїв, війна ж триває. От, але буде як то у русского поэта Лермонтова. 2 дня ми були в перестрілці, що толку в такій безділці. Да? Тобто якісь перестрілки, шахеди не літають, ми туди фламінго наші там чи щось, чи там, хоч ті ж самі томагавки не відправляємо, да, там, от, не б'ємо. І така війна однозначно вигідна Зеленському. Чому? Тому що можна виводити бригади на довгі ротації, там навіть в місця дислокації. Вивели бригаду там на 3 місяці, на 4 місяці. Все, всі відпочили, все, потім там повернулися. Знову ж там на нулі, якщо бригада не на нулі, не треба багато платити. Там платити зараз скільки? 23 800 мінімально для військового. То 23 800 і платить. Десь когось там і звільнить. Не потрібно там 800 тисяч армію тримати, не потрібно робити ніяку мобілізацію. Притушили, умовно залишили 400 тисяч. Путін теж може мобіків розпустити. І вони будуть йому пропонувати отакі штуки, що не треба там тратити бюджет. Просто, бо Путіну вийти з війни і що? Путін виходить з війни і санкції не знімають. Європейці газ його відмовляються купувати, алюміній і так далі, так далі. І що тоді Путіну? Тобто він війну закінчив, а економіка все одно в піке. Там може трошки вивернуть. І тут йому сказати, що от будуть трудності на Росіюшки, ви ж можете пояснити, що йде війна, що десь там на Западному фронті без перемін у них, да? Thank you.